Проєкт за ініціативи очільників Виноградова з повної реконструкції вулиць був визнаний переможцем. Європейський Союз виділив чималі кошти на реалізацію, і вже цими днями було розпочато перші ремонтні роботи. Проєкт був розроблений Палчей Володимиром Івановичем із групою архітекторів і інженерів. Проєкт був одобрений в свій час на містобудівній раді міста Виноградів, а також одобрений на громадських слуханнях. Після цього Центр інвестицій та розвитку Виноградів цей проєкт було подано на конкурсний відбір проєктів транскордонного співробітництва Угорщина, Словакія, Румунія і Україна 2014-2020, де був визнаний переможцем. В основі проєкту в першу чергу стоїть благоустрій міста. Передбачено повністю змінити ту частину міста, осучаснити та зробити її не тільки улюбленим, а ще й комфортним місцем проведення культурних заходів та для відпочинку. Проєктом передбачено повне мощення вулиць обох із кам'яної бруківки дорожньої. З попередньою реконструкцією інженерних мереж, які знаходяться під дорожнім полотном, буде вимощено все в дорожньому камні, у бруківці. І також проєкт передбачає повну реконструкцію скверу. Заміну тротуарів по обох сторонах цих вулиць, заміну вуличного освітлення, освітлення у сквері, нові пішохідні дорожки, нові лавиці, фонтан, озеленення. Проєкт передбачає капітальну реконструкцію площі Миру та скверу, що пролягає уздовж площі. Від вулиць Пушкіна до вулиці Олени Гандери, включаючи в себе і повну реконструкцію самого скверу. Міський голова обіцяє, проєкт буде завершено і місто стане ще зручнішим та красивішим. Відповідно до умов договору цього гранду з Євросоюзом 2 роки, тобто цей і наступний рік. За 2 роки проєкт має бути завершений.